Просте питання, скільки разів ви бачили людину, що лежить посеред вулиці? На жаль, перша думка більшості – п'яний або безхатько. Хоча при раптовій зупинці серця, яка нині є лідером в причинах смертності серед безлічі країн світу, ознаки ті ж самі. Людина просто лежить, але часу, щоб її врятувати, дуже мало. Завжди потерпілого повертаємо в сторону рятувальника. Вичистили, дно перевернули, закинули голову, перевірили протягом 10 секунд 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. Якщо є в нас дихання, супер! У Мукачеві сьогодні, 8 березня, вчили надавати першу домедичну допомогу. Програма навчання універсальна, корисна як в умовах ведення бойових дій, так і для мирного часу. Навчання проводять сертифіковані спеціалісти ДСНС. Тут не тільки навчали теорії, а й закріпляли на практиці основні моменти. Дивіться, тут залежить від того, як ви стоїте, тобто з якого боку ви підійшли до потерпілого. Тут сьогодні навчили здійснювати оцінювання стану потерпілого та визначати, якої допомоги в першу чергу він потребує. Забезпечувати вільну прохідність верхніх дихальних шляхів, виконувати штучне дихання та закритий масаж серця. І оцінювати їх ефективність, зупиняти кров і не тільки. Якщо у нас є вибухова травма, тобто ну, вибуховою хвилею пошкоджена людина, значить вже от такого закидання, як я вам показувала назад, не робиться. Тобто можна злегка просто трішечки вивести, але дуже обережно. На тренінгу було багато навичок. Для того, щоб зробити серцево-легеневу реанімацію, не потрібно мати вищу медичну освіту, а потрібно знання основних принципів, куди і як натискати, з якою частотою повторювати і як відстежувати результати. І правда, це фізично важко. Такі життєво важливі тренінги є вкрай необхідними.